І детальніше про ситуацію на фронті, перспективи операції на лівому березі Херсонщини, а також про збройну допомогу для нашої країни, буду говорити з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень. Я вас вітаю у нашій студії. Слава вас, Україні! Героям слава! І дякую, що завітали. Авдіївка. Це нині от така точка сутички найгарячіших боїв. Поясніть, от стратегічно, з військової точки зору, і політично, яку вагу має це місто для Росії? Мабуть, в першу чергу треба сказати про політичний аспект, тому що його, вочевидь, тут більше зараз. Чому? Тому що, ну дивіться, яка складається ситуація. Для Росії потрібно, от вони ж перейшли в наступ, фактично, як вони кажуть, на сході, так? Від активної оборони, що говорив Шойгу і Путін, що вони перебувають в активній обороні, вони пішли в наступ. Ну, про це говорили президент України, наше командування, всі, що бачили від Куп'янська до Авдіївки, з півночі на південь, Східний фронт, стали бої інтенсивніші. Значить, на цьому тлі їм потрібно дати хоча б якусь перемогу. Що дає ваш наступ? На цьому треба зосередитись, де є Авдіївка. І отут ми переходимо до і військово-політичного аспекту. Чому Авдіївка? Географічне положення, на жаль, таке, тому що вона була перебувала на півоточенні ще раніше. Розумієте, що з точки зору того, щоб змикати ось ці фланги, це було вдале місце для наступу, як ворог вважав. І дійсно, якщо подивитися, Авдіївка знаходиться в напівоточенні. І знаходилась на півоточенні, там були інтенсивні бої. Тому вони пішли. Тому що військово-політично було важливо сказати, дивіться, ми зараз візьмемо Авдіївку, зменшимо обсяги обстрілів Донецьку, не буде цього, все буде нормально, значить дивіться, як ми захищаємо Донбас, все хорошо. Військовий момент. Змусити всі наші сили піти з півдня і сконцентруватися на сході. Відповідно, що піти з півдня – це й піти із правобережжя Херсонщини. Звідки проводяться операції на лівобережжі Херсонщини. Для них це був би дуже бажаний сценарій, що ми втягнулися в бої там, значить ми призупиняємо будь-які дії на Мелітопольському напрямку, не йдеться вже про жодний контрнаступ, не йдеться про жодні дії на лівобережжі Херсонщини. Ми в боях на сході. Ми входимо в цей період, йде битва, битва, битва. Потім, що робить Росія? Вони розуміють прекрасно, що втягнувши нас там в бої максимально, вони стабілізують ситуацію на півдні. В цей час, поки їхні контингенти знаходяться на сході, вони на півдні здійснюють доукомплектування ротації тих підрозділів, які їм потрібні, за рахунок тих ще мобілізованих, штормзетовців і так далі, туди отримують час на те, щоб фактично перегрупуватися, створити додаткові захисні рубежі на лівобережжі, тому що вони побачили і відчули небезпеки звідти, і стабілізують ситуацію на півдні. А ми в цей час що? А ми в цей час теж дещо втрачаємо темп наступальної операції, тому що ми не можемо по всій лінії фронту йти в наступ, тобто нам треба тут захищатися. І ситуація йде до того, що вона переходить точно тільки в позиційну війну. Що вигідно для Росії, безумовно, тому що вони отримують час, все, як вони думають нароститися. Ну їм це потрібна, ця пауза. Ми її теж, до речі, можемо використати. Це не є катастрофа з точки зору того, що це трагічно, ми не можемо на свою користь її використати, накопичити запаси. І от це були плани ворога, але вони не відбулися. Тому що, дивіться, який би результат у нас битви за Авдіївку фінальний не був, тому що важко передбачити, там тривають бойові дії, як закінчиться. Наші сили роблять все, щоб утримати, відбити. Але якщо ситуація погіршиться, ворог перекине ще сили, можливо, доведеться і відійти. Ми не знаємо, як це буде. Це покажуть тільки бойові дії. Але подивіться, що сталося. Не вони змусили наші сили передислоковувати з інших напрямків, а ми їх. Тому що вони понесли втрати. Про це говорив головнокомандувач Збройних сил. Ви чули 10 тисяч, щонайменше за місяць боїв. І от, наприклад, 5 листопада планували наступальні дії на Лиманському напрямку. Пожвавити. 5 листопада цих пожвавлення наступальних дій не відбулося. Чому? Тому що забрали війська під Авдіївку. А ті, хто залишився на Лиманському напрямку, чекали, поки прийдуть штурмовики «Штормзет», прилетить авіація, яка їх підтримає, тобто вони підуть, тоді почнуть вести ці дії. Подивіться Куп'янський напрямок. Здавалось би, це ж були російські плани, щоб піти з півночі і піти з південного флангу на сході, щоб розтягнути нашу лінію оборони. Вдалося їм? Не вдалося, тому що Куп'янський напрямок стабілізований. Там незначні тактичні здобутки є у ворога. Все. І є Авдіївка тепер,
де вони концентрують свої зусилля, свої сили, але концентрують уже з меншою кількістю техніки, ніж на початку. Тому що на початку там вони сконцентрували доволі таки велику кількість. Це до кількасот бойових машин, танків, ну сумарно я маю на увазі техніки броні. Це все входило. Зараз уже стільки немає, тому що зараз вони понесли втрати, вони перекидають переважно піхоту і розраховують на авіацію. Ну і дрони. Це те, що активно застосовується і атакують. Ну а наші сили це відбивають. І в цей час отримуємо можливості діяти і на лівобережжі. Тобто концептуально, глобально, тут ворог нас не переграв. Я думаю, це через те, що, по-перше, прогнозувалося, що на Сході будуть такі дії. По-друге, готувалися укріплені оборонні рубежі. І, по-третє, все ж таки не змусили нас діяти всіма нашими резервами тільки на Сході. Це те, що зараз відбувається, те, що я бачу. Лівий берег Херсонщини нині – це слабке місце росіян? Так. Які перспективи? Можуть повторити жест доброї волі? І пам'ятаєте, з'явилися, ну, кажуть, що або фейк, або то була спецоперація, або тестували, або просто помилилися. Про повідомлення про те, що вони відступають східніше по річці. Можливо таке? Я думаю, і що так, це означатиме? Далі, вони можуть перекинути ці війська все ж таки до Авдіївки, до Бахмуту? Ви знаєте, тут же ж от як сталося з Лівобережжям. Я думаю, що багато в чому українські сили знайшли, по-перше, слабкі місця в обороні ворога. І знайшли... А які їхні слабкі місця? А, дивіться, слабкі їхні місця в тому, що вони прогавили висадку нашого десанту. І подумали, що це буде просто якийсь рейд човнами. Все, прийшли, значить, постріляли, як вони кажуть, і пішли назад на правобережжя. Все на човна. Ні. Тут пішли інші дії, тут пішла стабілізація ситуації плацдарму. Вони ж навіть не замінували узбережжя. Не вся ділянка лівобережжя виявилася замінованою. Так, як, наприклад, на Мілітопольському напрямку, де так щільно, що вони самі переходять в контратаки, коли вони не використовують важку техніку. Вони використовують там, на Мілітопольському напрямку, живу силу. Тому що самі вже стільки мін накидали, що, ну, от, не знають, лівобережжя – інша ситуація. І що сталося? Ефект раптовості, мені здається, був. Тому що, попри те, що вони бачили, вони не можуть не бачити наші сили на правобережжі. Ну, це, ну, неможливо зараз сховати в сучасному світі, розумієте, в 21 столітті так війська, щоб їх взагалі не було видно нікому. От вони ведуть розвідку, у них є свої безпілотники, є супутники і так далі. Але вони не думали, що це переросте в якусь операцію. І відповідно що? Відповідно цей контингент, який залишився на лівобережжі Херсонщини, він виявився в цій ситуації, ну от коли зайшло, це ж були невелике число людей. Кілька сот людей на початках, ви розумієте. 2-3 батальйони діяло. І вони почали витісняти ворога. Плюс почала працювати наша артилерія, яка використовує ефект висот з правобережжя. Контрбатарейна боротьба. Західні системи, те, що 2-3 кілометри виграють дальності, вони дають можливість знищувати, подавлювати вогневі точки ворога. Відповідно, на що російські війська сподівалися? Вони сподівалися, що вони позначки, маячки поставлять по берегу, будуть знати, де можливі висадки, пристріляна позиція для артилерії, будуть артилерії. Коли подавили їхні артилерійські точки, їм стало важко боронитися там. Тому зайшли наші сили, почали розширювати цей плацдарм, витісняти ворога. У них пішла дезорганізація, порушилась координація управління. Ще й Тіплінського цього призначили, який там приступив до виконання обов'язків. Хотіли його зловити, дістати, нанести по ньому удар наші сили і наносили по їхнім штабам. І зараз от глобально можна сказати, що я думаю, у них два вибори. Перший – це або спробувати піти ва-банк зараз і піти фактично в лобові атаки на наші позиції, але там працює наша артилерія. І касетними снарядами працюють. Жива сила їхня йде, це все відбивається, вони відходять. Тому, чому вони досі це не зробили? Тому що вони не можуть, тому що їх відбивають. Прислали 810-ту бригаду морської піхоти, сумно відома вона для них в боях. Намагаються нею працювати, не вдається. І тому тут два сценарії. Якщо вони не зможуть просунутися зараз, я думаю, що вони будуть відходити. Оце один із сценаріїв, який буде. Вони відійдуть на інші рубежі, але вони всі не підуть на Авдіївський напрямок чи ще кудись. І оце, я знаєте, як назвав цей плацдарм? Так без пафосу, але це плацдарм надії з точки зору того, що ще цього року
Дивіться, в чому ефект ще раптовості. Він і політичний момент, коли вже там західні медіа всі почали писати про те, що український контрнаступ закінчився, у нас теж це обговорить, вже нічого немає. Ну, я скажу так, допоки йде боротьба за ось цей плацдарм на Лівобережжі, і допоки не припинилися атаки на Мелітопольському напрямку, вони є. Вони не такі інтенсивні. Не можна сказати, що цей контрнаступ вже закінчився. Я вам як цивільна людина скажу, що ми ще півроку тому не могли уявити, як це буде форсування, тому що розуміючи, що це дуже складна задача військова форсувати Дніпро. А тут наші військові вже на лівому березі Херсонщини. Продовжимо цю розмову далі, але зараз перервемося на сюжет. Новий формат. Сполучені Штати підтвердили, що уперше готові провести з Україною спеціальну конференцію із військової промисловості. Президент Зеленський у своєму звернення назвав її форумом оборонної індустрії та висловив упевненість, що створення військових виробництв підсилить і американців, і українців. Президент подякував Америці і компаніям-виробникам озброєння. Де і коли відбудеться ця перша зустріч та кого на неї чекають, знає наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Просто зараз дізнаємося від нього всі деталі. Отже, Діма, що повідомляють в адміністрації Байдена? Іра, адміністрація Байдена йде на зустріч по бажанням з України, адже це була українська ідея, і станом на вчорашній вечір підтвердили, по-перше, дати. Це 6 і 7 грудня. По-друге, я з'ясовував локацію, мені підтвердили в американському Радбезі, що все буде у Вашингтоні, де зберуться величезна кількість людей, великий український десант. Це і представники української оборонки, і українські дипломати, і українські військові, для того, щоб поговорити про виробництво зброї і про співробітництво у виробництві зброї і боєприпасів. Що ще цікаво, після цих двох днів, за необхідності, українські представники оборонки або українські військові зможуть вилетіти вже по Америці і для того, щоб відвідати штаб-квартири виробників зброї, для того, щоб відвідати заводи, безпосередньо самі все побачити і безпосередньо вже в деталях, без зайвих людей, без того, щоб за цим можна було слідкувати, конфіденційно про все поговорять. Ну, те, що відомо офіційно. Речниця американського Радбезу Едріан Вотсон якраз роз'яснила, що головна ідея, тут цікаво, тут процитую, аби представники американської та української військової промисловості обговорили можливості спільного виробництва. Ну і з дипломатичних джерел я чую якраз, що для України важливо проговорити із виробниками, зокрема, ще й майбутні поставки зброї, майбутні поставки боєприпасів, адже через те, що стався палестино-ізраїльський конфлікт, через те, що він загострився, дійсно відчувається нестача і зброї, і боєприпасів. Але виробники, ну, трішки вони тягнули із тим, щоб нарощувати виробництво, адже для цього потрібні інвестиції, а їм для цього потрібні були гарантії. Ну, і якраз гарантії фінансування, гарантії замовлень, все це можна буде проговорити тут, у Вашингтоні, коли і відбудеться ця спеціальна конференція. Конференція, про яку ще раз нагадаю, напередодні офіційно підтвердив американський Радбез. Ну і, зокрема, Україна, окрім цього, дуже серйозно просуває і ідею спільного виробництва. Я цікавився рівнем участі. Ну, те, що мені сказали, що це не будуть перші особи, тобто це не конференція на рівні Байден-Зеленський. Втім, процитую, сказали, що будуть топ-чиновники з обох боків. Відомі навіть прізвища, я в ефірі їх не буду розголошувати. Втім, можу вам сказати, що Україна буде представлена на досить високому рівні. Ну, і є надія, теж про це чую, що цей новий вашингтонський формат може стати постійним, тобто, знаєте, таким новим Рамштайном. Але якщо Рамштайн – це особиста відповідальність генерала Остіна. Він чує про це від американських військових. Особисто цікавиться кожним засіданням, особисто цікавиться тим, на якому рівні представлені держави, особисто обзвонює союзників. То цей новий формат, він якраз відбувається під егідою американського Радбезу, тож є сподівання, що Джейк Саліван може стати такою, знаєте, об'єднуючою особою, яка зможе і керувати, і якраз розбиратися із цим форматом, і є надії, що перше засідання, втім, не буде останнім.
хорошу можливість, оскільки приїдуть і українські дипломати, і українські військові, якраз поговорити в Конгресі і підштовхнути певні процеси, бо знаю, що всіх це цікавить. Якраз цікавився тут в конгресових кулуарах те, що пояснюють. Станом на зараз, оскільки американським конгресменам вже вдалося відгорнути шатдаун і подовжити бюджет там до січня, до лютого певним чином, то є можливість якраз зайнятися українським пакетом. Той дедлайн, який зараз поставила американська адміністрація, що протягом 2-3 найближчих тижнів планують, що певний варіант пакету допомоги Україні, не буду поки говорити який, бо це обговорення, він може бути спільний, він може бути окремий, це абсолютно тема для окремого ефіру. Втім, певний варіант допомоги Україні може бути затверджений в Сенаті протягом 2-3 тижнів. Це, в принципі, той дедлайн, який поставила адміністрація, і те, що я чую від помічників конгресменів, що вже буквально із початку наступного тижня, із найближчого понеділка, розпочнеться робота в сенатських комітетах для того, щоб цей пакет підготувати і проголосувати. Трішки складніше буде із нижньою палатою, ми всі знаємо ті проблеми, які виникають через позицію конгресменів-республіканців. Втім, теж цікавився і мені сказали, що там не кажуть категорично «ні». Там, скоріше кажуть, так, але за умов. Тобто будуть певні умови, за яких вони готові дати голоси за український пакет. Втім, скоріш за все, і це той прогноз, який я чую в американській адміністрації, і тут в Конгресі, що якраз середина грудня – це той момент, коли конгресмени зможуть і обговорити всі варіанти, ну і, сподіваємось, домовитися. Колеги, Київ. Діма, у нас сьогодні у студії гість Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, і він має до тебе питання. Тож прошу, пане Олександре. Пане Дмитре, вітаю. І маю таких два запитання. Знаєте, по-перше, чи відомо вам про нарощування виробництва снарядів і боєприпасів американським оборонним промисловим комплексом Defense Industry? І, можливо, ви маєте інформацію про те, чи вдалося державному секретарю США Блінкену домовитися з Південною Кореєю про нарощування виробництва снарядів і постачання їх до США. Ну, до США, ми розуміємо, їх поставлять, а потім вони можуть з'явитися в Україні. Пане Олександре, дякую за запитання. Ви знаєте, це важлива тема. Те, що я чую, що це все on the table, те, що називають, цей термін американці часто використовують, коли щось є, знаєте, просто на розгляді, щось, що узгоджується в цей самий момент. Дійсно відчувається нестача боєприпасів, дійсно відчувається нестача боєприпасів навіть на американських складах, і дуже часто під час конгресових слухань, я за ними постійно слідкую, дорікають конгресмени, що ми не можемо знизити обороноздатність. Саме тому з тих 5 мільярдів, які зараз є накопичені запаси для того, щоб поставляти зброю Україні, зброю боєприпаси, десь мільярд хочуть забронювати, щоб поповнити американські військові склади. Зрозуміло, що і для того, щоб власні арсенали поповнити, і для того, щоб не зменшити поставки Україні, потрібне збільшення виробництва. Складне питання. Нещодавно тут були якраз переговори з представниками американської оборонної індустрії, і вони говорили, ну а де будуть гарантії, що ми інвестуємо гроші, ми збільшимо виробництво, потім не закінчиться війна, і нам нікуди буде це дівати. Вони думають як бізнесмени. Хотілося б, щоб політики думали більше як політики, а не як бізнесмени. Американська адміністрація намагається знайти спільну мову. Поки що немає якогось чіткого рішення, поки що немає чітких обіцянок. Ну, знову ж таки, дискусії, питання, яке є, як тут кажуть, on the table. Ну, і якраз українська ось ця безпеково-оборонна конференція, на яку 6-7 приїдуть, оскільки говоритимуть українці напряму із першими особами оборонної індустрії, то мені здається, що може бути якесь рішення, якась домовленість, а можливо навіть якийсь серйозний крок уперед. Колеги. Дякую тобі, Дімо, за розповідь і за відповіді. Це був Дмитро Анопченко, наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні. А я нагадую, гість у нашій студії сьогодні Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Отже, про допомогу Сполучених Штатів Україні. От не раніше Дня подяки. Як гадаєте, після Дня подяки виділять нам цю військову допомогу? Ця політична буря, вона не завадить? І план Б, а якщо ні, то що?
Я думаю, що на наступний рік ми побачимо план А, це ще точно. Тому що, скажімо так, розумієте, попри те, що є окремі думки, які лунають з того, що я бачу, з того, що я спілкуюся, із джерел, яких маю інформацію, всі налаштовані на те, і, зокрема, безпосередньо військові, зокрема, і американська сторона, вони налаштовані на те, що допомога буде на наступний рік. Обговорюються обсяги, вона може бути дещо менша від 60 мільярдів. А я чув навіть думку про те, що навпаки більшою, тому що це може бути використане як елемент у внутрішньополітичній боротьбі, і деякі республіканці навпаки дорікають президентові Байдену, що менше надають Україні, ніж потрібно. Ви чули неодноразово, дайте Україні АТАКМС, дайте Україні F-16. Скільки цих листів було від сенаторів, від конгресменів, республіканців так само. І з того, що є інформація, спікер Палати представників Джонсон, він теж виступає за те, щоб Україні надати підтримку. Винний республіканець. Тому ми просто повинні бути готові до того, що всі рішення, які будуть ухвалюватися, вони будуть ухвалюватися, зокрема, через внутрішню політичну боротьбу і через те, що це передвиборчий рік Сполучених Штатів. І, наприклад, ви бачите, що по допомозі Ізраїлю це було продемонстровано, тому що республіканці хотіли забрати 14 мільярдів не просто дати, а забрати з податкової служби США. І таким чином, що сказати своїм виборцям, ми зменшимо на вас податковий тиск, вас будуть менше перевіряти, там органи і так далі, плюс допомогти Ізраїлю. Ну, скажімо так, він-він ситуація для них. У демократів інша позиція. Зараз, знову ж таки, вийшла ситуація з кордонами. Що робити? Одні кажуть, давайте ми запакуємо цю допомогу якраз з України. Інші кажуть, ні, давайте ми будемо окремо. Але з того, що я бачу, немає голосів опозиції, яка би перевищувала, яка би переважувала. Нема. Тобто все одно прихильників ідеї дати Україні кошти, допомогу їх більше. Крім того, дивіться, який цікавий момент. Я думаю, що ось цей форум оборонних індустрій, він якраз дуже вчасно проходить. Тому що це привід привернути увагу і сказати, що американським виробникам, дивіться, у вас будуть залишатись кошти, ви виробляєте зброю, чим вам не вигідно. А це донори республіканської партії, як правило. І тут замикається коло. Прийдуть республіканці просити гроші, перепрошую, виборчі фонди. Пожертви, як у них. За рахунок чого це фінансувати? Вони скажуть, ну так давайте нам оборонні замовлення, у нас буде кругообіг грошей, ми отримаємо, ми будемо давати вам. Тобто це певною мірою вигідно, тому що от президент Байден, він про це казав, що це ж виробляється тут в основному. В Сполучених Штатах, а отже, якщо це там виробляється, значить кошти залишаються тут, а значить це вже, розумієте, от зараз ми почули, от Дмитро включався з Вашингтону, він каже, на жаль, думають як бізнесмен. Це іноді на жаль, а іноді це в плюс, тому що і на цьому можна знайти спільні точки дотику. От французи, вони, от, наприклад, зрозуміли вже, що з Україною можна мати справу, починати реалізовувати проекти. Ми інвестуємо в те, щоб вони започатковували виробництво в себе. Йде мова про те, щоб спільно, тут близько 60 чоловік приїжджало, делегації французькі, які розглядають варіанти спільної взаємодії. Так само німці. Ви бачите, вони збільшують. Так. І подивіться ще один момент, аргумент, чому дадуть. Тому що, дивіться як, Німеччина збільшує, вони сказали, задекларували збільшення допомоги. Нідерланди збільшили на 2 мільярди, взагалі планували там 270 мільйонів євро. Зараз вони збільшують допомогу. Якби вони не відчували настрої з Вашингтону і думали, що зараз Сполучені Штати зменшать, вони б теж шукали нагоду не збільшувати. Розумієте? Хоча тут теж, от в європейців теж різні підходи. Але у німців навколо 8 мільярдів теж почалися суперечки. Ну, безумовно. Пригорімували, поставили слухайте, на паузу. Революційні зміни, які відбуваються, до них дуже важко звикнути. В німців революційні зміни. Подивіться їхнє ВВП на оборону. 0,7, 0,6, 0,56, там, 0,73, те, що вони виділяли попередні роки. Зараз, коли канцлер Шольц каже, та ні, ми заберемо, а це ж треба звідки забрати? Це ж треба забрати з велфеєр, з соціальних і так далі. Бачите, от зараз у них проблеми виникли. Чому це наклалось? Тому що виникла заборгованість з виплатою по безробіттю. Це в Німеччині. Звичайно, вийшли ті політики, які кажуть, так, а може ми не дамо? Але це ж теж спекуляції. Тому що ви заберіть цих 4 мільярди євро, ви не покриєте всі ваші там проблеми, які у вас виникли. І це теж питання. І в Франції це питання, і всюди. Я вам скажу, зараз там такі пішли дискусії, наше виробляти зброю, це підготовка до війни. На жаль, це те, що склалося, на жаль. Іноді я кажу,
знаєте, таке формулювання, що мені іноді здається, що деякі європейці, чи у них якийсь принцип жертви, чи що, вони хотіли хочуть провести експеримент. А що було б, якби Гітлер виграв в Другій світовій війні? І от зараз хочуть продивитися, а що буде, якщо б, наприклад, переміг Путін? Ну, от на повному серйозі, подивіться, ось ці, значить, там Сурков пише книжки на закордон, видає там німецької, французької виправдової Росії, це все читають там, ще щось. Ну, це ж треба все зупинити. І тому ось ця, але ця зупинка і ось ці революційні зміни, ще й на тлі того, що Росія вкладала роками в пропаганду, на жаль, ну, а ми десь недоопрацьовували в цьому, тому щоб представляти українську позицію. Зараз це вже змінилося. І ось це все, тому йдуть дискусії. Але я вам скажу, що на наступний рік точно можна бути спокійним, ця допомога буде. Дай Боже, щоб було достатньо у нас боєприпасів, і про них піде мова в наступному сюжеті. У пошуках боєприпасів Євросоюз нарощує виробництво снарядів і водночас шукає необхідні Україні арсенали по світу. В інтерв'ю виданню «Політико» президент Латвії Едгарс Рінкевич заявив, що час купувати боєприпаси в третіх країн, якщо Євросоюз не встигає передати Україні мільйон одиниць. Нагадаю, нині ЄС надав третину від обіцяного. Чи вдасться наздогнати і перевиконати план? Ірина Іванова про все детально розкаже. Мільйон боєприпасів за рік. Таку обіцянку лідери Євросоюзу дали Україні в березні цього року. Йдеться про снаряди 155-го калібру. Вони підходять для зброї, наданої західними союзниками. Франція, найпотужніша з європейських виробників, наполягала, що цю кількість снарядів ЄС має виготовити самотужки. Станом на зараз Україна отримала близько третини обіцяного – 300 тисяч боєприпасів. Це снаряди, які вже були в арсеналах країн-членів блоку. Зараз Євросоюз готується до другого етапу передачі боєприпасів, виготовлених уже в Європі. Та чи встигнуть вчасно – велике питання для самих лідерів країн ЄС. Якщо говорити про обіцянку на цей рік, вона не здійснилася. І, на жаль, я не думаю, що вона здійсниться. А от північні корейці не відстають. За даними розвідки Південної Кореї, КНДР від початку серпня передала Росії мільйон артилерійських снарядів. У європейців обіцянка на мільйон впирається не так у фінанси, як у виробництво, сказав виданню «Політико» президент Латвії Едгарс Рінкевич. Він підтримує нарощування промислового потенціалу в ЄС і радить тим часом купувати снаряди для України за кордоном. Ми давно виступаємо за те, що якщо не вистачає боєприпасів або не вистачає обладнання в ЄС, то закупімо їх десь в іншому місці і віддаємо Україні. Зараз важливо, щоб Україна продовжувала боротися і отримувала те, що їй потрібно. Голова європейської дипломатії Жозеп Борель вважає, що проблема полягає також в експорті. Євросоюз здатен виробити мільйон боєприпасів за рік, але все впирається в поставки озброєння іншим країнам, бо з ними теж є контракти і домовленості. Ми продовжуємо переслідувати цю мету. Може, ми не досягнемо її до кінця року, але це залежатиме від того, як працюватимуть фабрики і як швидко будуть виконані контракти. Європа також експортує певну кількість своєї продукції. Те, що ми виробляємо, іде також до третіх країн. І одне з рішень – перенаправити цей експорт Україні. На закритому брифінгу для преси дипломат високого рангу сказав, що попри те, що Росія нарощує військовий потенціал, те саме робить і Україна. Прогрес нашої держави, за словами чиновника, вражає. Темпи виробництва нарощує і Євросоюз. Є позитивні новини. Від лютого наша можливість виробництва зросла на 20-30%. Ми прагнемо збільшити показники, і ми їх отримаємо навесні. Цієї мети вдасться досягти, адже країни-члени розміщують замовлення на виробництво зброї, щоб дотриматися своїх зобов'язань перед Україною. Тож Євросоюз і далі шукає рішення, як встигнути з обіцянкою на мільйон боєприпасів. Генеральний директор Європейського оборонного агентства Єржі Шедіви повідомив виданню «Політико», що ЄС може поставити в Україну мільйон артилерійських снарядів, але не до березневого терміну. Тим часом країни Європи продовжують фінансово підтримувати Україну у війні проти Росії. Фінляндія передала 20-й пакет військової допомоги на 100 мільйонів євро. Нідерланди планують наступного року надати 2 мільярди євро на потреби наших Збройних сил. На початку листопада очільниця Міністерства оборони цієї країни Кайса Оленгрен після відвідин Києва та Харкова пообіцяла виділити Україні 500 мільйонів євро на боєприпаси. Ірина Іванова, Олексій Шматов. Подробиці Європейське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».
такий змістовний сюжет моєї колеги Ірини Іванової, тому хочу скористатися такою можливістю і розпитати за наших ворогів, а в них в арсеналах що відбувається? Тому що періодично в інформполі з'являються повідомлення про те, що в них там мільйон вони виробляють, можуть вийти навіть на більший рівень виробництва снарядів і бойової техніки, ніж перед повномасштабним вторгненням. Північна Корея, про яку згадували, до речі. А скільки реальна цифра і скільки з цієї кількості небоєздатні? Справа в тому, що те, що вони хочуть і мають плани, це дійсно так. Це реально. Вони планують і шукають варіанти в обходження санкцій, завести обладнання, додаткові виробничі лінії запустити. Бо зараз, що вони зробили, вони створили додатковий графік, ну просто фактично перейшли на шестиденку, тобто в них наростилися зміни, кількість. Чи позначилось це на виробництві зброї? Ну, зброя різна. Якщо ми візьмемо боєприпаси, плани, які є, ну десь от в Росії зараз потужності, які є, це 1 200 000 снарядів на рік. Те, що вони розміщують, і те, що вони, в принципі, можуть виробити, вони хотіли вийти до 2 мільйонів. Ну, поки що це видається сумнівним, тому що дефіцит пороху дається в знаки. А чому він виник? Тому що закупили європейці. До речі, ну тому що звідки він виник? Тому що дуже багато зафрахтували, встигли. Тому Росія пішла до Північної Кореї. Те, що вони пішли до Північної Кореї по допомогу, до цього був Іран, вони поставили близько 350 тисяч, загалом це і артилерійські, і танкові снаряди. А зараз Іран уже нічого не поставить, тому що ситуація на Близькому Сході, вони не будуть ризикувати. Це мало ймовірно. Тому лишається Північна Корея. Важко сказати, насправді, добитися правди і точної інформації, скільки на складах у Північної Кореї. Все дуже умовно і різні. Але я не думаю, що це десятки мільйонів, які наскладувалися плюс. Варто розуміти, що вони застарілі, не всі будуть стріляти, і такі випадки будуть. Так, вони становлять виклики і загрози, але ж. Тому що стосується снарядів, я вам скажу, що вони роблять, взагалі, от окупанти роблять десь розрахунок, що на наступний рік головне протриматися, а там на 2025 вийдемо, щось в Америці зміниться, прийдемо на якісь домовленості, зрештою дотиснемо. Головне протриматись. Щоб протриматися, цього вистачає, тому що для того, щоб запустити і наростити об'єми, потрібен час. Вони не можуть справитись. І далі я поясню, чому не можуть справитись. Дивіться, така річ. В 2015 році, коли сталася анексія Криму, 14-му, потім 15-й, пішли перші санкції. Росії треба було замінити понад 800 компонентів імпортозаміщення. Вони за рік відчитали, що замінили 17, здається, а потім статистику не публікують. Но навіть без публікації статистики, я думаю, так подумати і зрозуміти, а що в Росії зросло технологічно за цей час? Чи з'явилось в них виробництво електроніки якоїсь, технологій, обладнання? Що з'явилося в них технологічного, інноваційного? Тобто, а такого нічого особливого немає. Розборка вони... пральних машинок з Китаю. Ну так. Або все вони завозять, все, що вони завозять, це чорні сірі схеми, в обхід санкцій вони щагнуть і далі. Тобто, це ж ми чуємо постійно скандал там, про те, що завезли. І значить що? Значить, вони тримаються на цьому. Технологічно, інноваційно. А відповідно, це означає, що не можна наростити. От одна справа – снаряд. Інша справа – робити танк навіть з приладами нічного бачення, з тепловізором. Талія не поставляє, французька фірма. Хто буде виробляти? Хто поставить? А чому до цього поставляли, постачали французи? Дивіться, до війни, до повномасштабки, що було в Росії? Росія фактично залежала багато в чому від постачання, вони закуповували зовні. Їхній військово-промисловий комплекс, він не є самодостатній на 100%. Чому наша перевага є і перевага Заходу, я кажу? Тому що сумарно... Це цивілізаційно об'єднаний простір, який в якому взаємодія між собою. І технології. Розумієте, є технології. І нам, навіть коли ми відновлюємо, нам можна взяти, купити, нехай взяти в кредит, ну за будь-якими. Але ми маємо доступ. У них такого доступу немає, то вони возять через Китай, щось намагаються. Тому ось ці всі розповіді чи картинки, які я бачу, про те, що там ці, значить, ланцети з'являються, ще дрони, вони роблять. От подивіться, звідки з'являється інформація. Хтось дав точну статистику, що в Росії з'явився завод з виробництва шахедів. І скільки він виробляє на місяць? Є інформація від голови естонської розвідки про те, що можуть бути тисячі. Можуть бути. І до цього що було? Влітку з'явилася публікація в The Washington Post, де вони написали, що Росія виробить до кінця року 4-5 тисяч, здається так, шахедів. На кого послалися?
на неназване анонімне джерело в російській оборонці, який там опозиційний до Путіна. Занадто часто з'являються ці анонімні джерела. А так от анонімні джерела, розумієте, чому Росія хоче казатися ані бить? І вони хочуть продемонструвати, що вони здатні перемогти в війні на виснаження. Хочу підсумувати і згадаю статтю Залужного, нашого головнокомандувача. І там якраз той пункт мене зацікавив, дуже технологічний прорив. Він називає його як вихід з нинішньої позиційної війни. І от мені одразу стало цікаво, а що може послужити технологічним проривом? Я би додав до того, що написав головнокомандувач в цьому матеріалі, я погоджуюся щодо технологічного прориву, бо кожна війна вона пришвидшує. Перша світова дала танки, авіацію, Друга світова дала реактивний двигун і ракети. Хоч це зробили німці, але вони це дали. Це пришвидшило прогрес подальшому в виробництві зброї. Наша війна теж пришвидшує. Подивіться, по-іншому вже застосовуються дрони, їх роль, значимість, морські дрони. Дуже багато чого. Я впевнений, що і тут з'явиться. У нас з'явиться обов'язково технологічне рішення. На даний момент є це і немає, в кого воно? Немає суперзброї, яка от на даний момент, яка би дала можливість, знаєте, якась чудо-зброя. Принаймні у нас. Можливо, десь вона є в експериментальних зразках і потім з'явиться. Або, можливо, у нас є секретні лабораторії. І другий момент до цього. Ви знаєте, що у війні на виснаження завжди так стається, що так само воля і психологічна стійкість грає роль. Це дуже важливо. І плюс ще фактор того, що сильніший той, зрештою, в кого більше економіка, в кого більше ВВП, в кого сумарно міцніший тил. Наш тил сьогодні – це не просто Україна, це Захід. В Росії з тилом десь сумнівно. І я дуже сумнівний в тому, що Росія самостійно знайде ось те проривне технологічне рішення швидше, ніж Захід. Тому що навіть Китай не може знайти технологічне проривне рішення без допомоги Сполучених Штатів. Чому Сі Цзіньпінь провів зустріч з бізнесом? Чому він запросив губернатора Каліфорнії до Китаю, який їздив з представниками Силіконової долини і сказав, для нас дуже важливі технології США? Тому, якщо десь говорити про інноваційність, то вона точно з'явиться з цього боку. І першим отримаємо ми. Звичайно. Пане Олександре, я вам дякую за цікаву, як завжди, розмову. Будемо чекати на нові зустрічі. Про ситуацію на фронті, а також про збройну допомогу для нашої країни ми говорили з Олександром Мусієнком, керівником Центру військово-правових досліджень.